Намалюй мені, будь ласка, радість і красу. Намалюю я веселку, квітку і росу, з посмішкою на обличчі дівчинку в вінку. Намалюй, якщо зумієш, сльози і біду. Як же їх намалювати, спосіб не знайду. Чи поранену пташину, може, ледь живу? А рука сама малює Чорнобиль траву. Нащо ти траву малюєш? Це біда така. Цю траву зовуть Чорнобиль. Ця трава гірка. В ній отрута, смерть і сльози, і брудна вода. В ній хвороби, сум, неспокій. Це страшна біда. Краще намалюй щось гарне, намалюй життя, а гірку траву Чорнобиль викинь на сміття. Так, дитино, намалюю я тобі життя, намалюю синє небо, чисте джерело, намалюю я лелеку, поле і село, намалюю віру, розум, доброту і любов. Але пам'ять про Чорнобиль повертає знов. Весна 1986 року в Україні буяла первоцвітом садів. Оспівана у веснянках, вона проходила по нашій рідній землі, як завжди квітуча й ошатна. Всім жителям містечка Атомників ще з вечора під вихідні природа подарувала гарну погоду. Ту мирну весняну українську ніч на берегах Прип'яті люди ніколи не забудуть. Вона була, як зараз усім здається, найтихішою і найтемнішою, і не сповіщала про біду. Забуття іде страшне створіння, атомне дитя. Суть його безкровна, і зіниць нема, і уста безмовні, і душа німа. У ніч з 25 на 26 квітня 1986 року, у першій годині 23 хвилині, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції несподівано розірвало нічну темряву велетенське полум'я. Вона вразила весь світ, приголомшила людей страшним розмахом незвіданої раніше біди. Біда розчинилася у духмяному повітрі, у білорожевому цвітінні яблунь та абрикос, у воді сільських криниць, у всій красі. Та хіба тільки в ній вона розчинилась у людях? Thank you.
Доля повела у Чорнобиль ліквідаторів, повела різними шляхами. Одні потрапили туди за покликом душі, інших привели професійні обов'язки або повістка військкомату. Вони ринули у вируючі полум'я, у смертельну радіацію. Вони рятували станцію, людей, нашу рідну землю, не думаючи в той час про себе, хоча добре усвідомлювали небезпеку. І на квітучій українській землі з'явились пусті міста і села, мертвий ліс, до якого не можна підходити, сади з яблуками, насиченими радіоактивною отрутою, вода, яку не можна пити, обезлюдніли села, де століттями ростили жито, виховували дітей. Тепер у селах моторошна тиша. А в тім селі ні голосу, ні звуку, і вікна випромінюють розлуку, і двері нахрест дошками забиті, і журавлі криничні сумовиті. Проходять роки після аварії на Чорнобильській атомній електростанції. А біль не вщухає. Тривога не покидає людей, пов'язаних зі скорботним часом ядерного апокаліпсису. Чорнобильська біда надовго залишиться в нашій пам'яті. Ще довго ми будемо відчувати на собі її наслідки. Ще довго чутимо її дзвони. Вони лунатимуть за тими, кого вже немає, кого не стане завтра, хто заплатив за чиюсь помилку своїм здоров'ям, життям. Доземно схиляємося в подяці перед ліквідаторами цієї страшної аварії, перед живими. Як прийдете сюди без мене, то не спішіть сказати слово. Притиште музику і прошу, помовчіть довго, довго. Згадайте нас, хто вже не з вами, не скаже вам здорово, друже, а лиш кричить білими буквами із чорних плит сильно дуже. Почуйте нас, ми в синім небі, лиш очі підвести вам треба, і не спішіть покласти квіти на наші прізвища в граніті. Час прийде, у кожного він свій, і ми зустрінемося з вами. А зараз помовчіть усі і думкою побудьте з нами. Тож хай палає свічка пам'яті і надії 35-ї річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Хай полум'я свічок у наших душах зіліться в одне полум'я віри. Ми будемо жити.